Привіт! Це фрілансер по життю, а це чудова кнопочка з не менш чудовим ефектом. А саме, при натисканні на неї з'являються ось такі хвилі. І цей ефект дуже круто підкреслює взаємодію користувача з даним та й будь-яким інтерактивним об'єктом. Ну що ж, давайте подивимося, як це зробити. В HTML немає нічого дивного. Звичайна кнопочка, яку я додав в якусь HTML-структуру. Але давайте зробимо відразу дві речі тут. Перша, для майбутньої взаємодії з JavaScript-кодом відразу додамо data-атрибут data-repo. І друге, я всередину кнопочки додам тимчасово об'єкт, наприклад, span з класом repo. Отже, переходимо в CSS. Ну, а в CSS ми верстаємо саму кнопочку. Вона у нас зелена, з якимось відступами, з якимось стилями шрифту і так далі. Поки що всі ці стилі не мають нічого спільного з самим ефектом. Для цього нам треба додати стилі безпосередньо до нашого нового об'єкту, спану з класом repo. Цим і займемося. Position Absolute. Тимчасово додам ширину і висоту цьому об'єкту, потім ми це приберемо. Отже, це в нас буде коло, тому border radius 50%. Також додамо якийсь background color. Білий я додав, але я хочу, щоб він був прозорий. Ось так. 0,3. Також я додам border, він теж буде білий, теж прозорий, але не настільки. 0,5. Чудово, ми бачимо, з'явилось коло ось тут, досить стильне, і будемо його анімувати. Для цього додаємо keyframes. У якості назви виберемо button circle. Чудово. І так, спочатку це коло буде transform scale 0. Так? А наприкінці буде transform scale 20. Також я хочу, щоб воно стало повністю прозорим. Це коло, так? Чудово, додамо цю анімацію до безпосереднього об'єкта. Так, це нам не потрібно. Це ми змінимо на is. Так. Обов'язково forwards. Ну і тепер ми додаємо ім'я. Чудово. Наша анімація починає працювати, але, звісно, зараз я її запускаю, перезавантажуючи сторінку. Останнім штрішком в стилях буде додавання overflow hidden безпосередньо до кнопочки. Ось таким чином. Бачимо, тепер все відбувається всередині кнопки. Звісно, позиціонувати це коло, а також, в принципі, запускати анімацію ми будемо за допомогою JavaScript. Туди і перейде. Отже, першим ділом нам потрібно відслідковувати подію кліку на саму кнопочку. Я використовую метод делегування, тому я підслуховую клік на всьому документі, але тут я відслідковую саме кнопочку, а точніше будь-який об'єкт з дата-атрибутом data-repo. Чудово! Коли ми клікнули по такому об'єкту, тут ми об'являємо кілька констант. Button – це сам об'єкт. Далі константа ripple, для неї ми створюємо новий об'єкт span. Так? Далі ми беремо тут два значення. Діаметр – це фактично ми отримуємо більше значення між шириною та висотою об'єкту. Тобто в даному випадку туди потрапить ширина, так як ширина в нас більша. Так? Ну і радіус – це оцей діаметр умовний, поділений на 2. Чудово. Оскільки ми тут створюємо об'єкт самі і будемо його додавати всередину кнопочки через JavaScript, то в HTML можна цей об'єкт вже прибрати. Це ж саме стосується і ось цих розмірів в CSS. Теж прибираємо. Чудово. Тепер можна продовжити. Отже, формуємо сам анімаційний об'єкт. І починаємо якраз з надання йому ширини та висоти. Вона буде дорівнювати цьому умовному діаметру, тобто найбільшому значенню між висотою і шириною об'єкту. Далі ми позиціонуємо наш об'єкт, наше коло на кнопочці, щоб при
кліку, так, коло з'являлось саме там, де в нас миша. Для цього ми використовуємо left і top, значеннями яких буде фактично позиція курсора миші на кнопочці, але з урахуванням скролу та радіусу цього об'єкту. І наприкінці цього блоку ми додаємо до нашого нового об'єкту клас Ripple. Тобто йому застосуються всі стилі, які ми написали в CSS. Рухаємося далі. Що ж в нас тут далі відбувається? По-перше, ми додаємо сформований наш об'єкт до кнопочки, тобто всередину кнопочки ми поміщаємо сформований span з класом Ripple і усіма цими стилями. Далі в константу timeout ми отримаємо значення animation duration. Тобто ось це значення, яке ми вказуємо в файлі CSS. Відбувається це за допомогою функції getAnimationDuration. Тут ми получаємо саме значення за допомогою getComputedStyle, а далі трохи обробляємо. На випадок, якщо, наприклад, хтось вказує значення AnimationDuration в мілісекундах, так, а хтось в секундах. Тут це діло перевіряється, і якщо в секундах, тоді ми ще це помножаємо на 1000, так, і повертаємо вже готове значення. Отже, в константі timeout буде це значення. В даному випадку це буде 1000, так, результатом. Одна секунда помножиться на 1000, буде 1000. Ура! Далі ми робимо set timeout, тобто паузу, так, після якої ми видаляємо об'єкт. Так? І саме розмір цієї паузи буде ця константа timeout. В нашому випадку одна секунда. Тобто через одну секунду наш об'єкт, який ми спочатку засунули в кнопочку, він видалиться звідси за допомогою remove. Давайте подивимося, як це зараз працює. Я клікаю, і ми бачимо, що коло з'являється саме там, де курсор, і відбувається анімація, і коло зникає. Але якось це відбувається дуже різко. Так? І тепер ми можемо це коригувати прямо із CSS за допомогою Animation Duration. Давайте зробимо 2 секунди. Так? О, набагато краще. Зараз вже плавніше. Дивіться, далі ми додамо одне дуже важливе налаштування. Справа в тому, що зараз, якщо я буду так дуже багато клікати, ми отримуємо ось таку штуку. Тобто об'єкти починають з'являтися там, поки ще є попередні. Якщо тим чи іншим чином вам це не подобається, то ми можемо зробити таке налаштування. Отже, давайте для значення data атрибут Ripple ми додамо once, так? Тобто один раз ми це все робимо. І тепер ми перейдемо в JS і додамо тут ще шматочок коду. А саме, перевірочка, коли в нас в дата атрибут Ripple є слово once, а також в нас всередині кнопочки є вже об'єкт з класом Ripple, ми його видаляємо. Так? І тепер в нас анімація буде відбуватись таким чином. Комусь подобається перший варіант, комусь подобається другий варіант. Тому ми робимо це опціонально. Захотіли, налаштували, так, в HTML, захотіли, ні. Для порівняння я вам вивів тут декілька кнопочок. Перша кнопочка звичайна, друга, коли працює оцей once, так? Далі велика кнопочка і якась маленька кнопочка. Інших налаштувань під розміри кнопочки не потрібно, все відбувається автоматично. І саме головне, що тепер ви знаєте, як це зробити. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.